зараз в бак набере води, нас починає. Ну що тут ти не годиш уїхати, що ти хочеш сказати? Хто не годить їхати? Ти не годин? Ти ходити не можеш? А як ти не можеш? Як ти не можеш? Вам що, заранцювати? Під 45 градусів. Ще тут одні пасини нормальні. Живий. То що, п'ємо чи їм? Нормально ми вже їм.